Децентралізація – головна тема бесіди генерального консула Польщі з представниками обласної влади. 12 територіальних громад уже об'єдналися на Полтавщині. На горизонті ще три. Однак часто влада отримує супротив з боку населення. Суть цієї реформи – це покращення життя місцевих громад, це наближення послуг саме до людей. І саме головне, щоб ці послуги були якісними. Адміністративно-територіальну реформу, яку проводять зараз, порівнюють з тією, що була у 2004 році, але так і не завершилася. Був другий акцент, акцент на територіальність, а не на економіку. І якраз от організатори цієї реформи і вийшло у них під прокол, тому що не зробили неправильний акцент. У нас, говорить Олександр Біленький, на жаль, настільки заполітизоване суспільство, що такого результату можна очікувати і зараз. Консул у свою чергу запевняє, змін варто дочекатися. Аналогічна реформа у Польщі почалася ще у 90-х, але досі посадовець не може сказати, що вона завершилася. Головне, чого варто досягнути, аби українці почувалися господарями своєї землі. Перші результати будуть людям просто, щоб вони могли подивитися і дійсно оцінити, що то йде к лучшому. Ну, не менше 5-6 років, не раніше. Напомню, вперше, щоб ця система самоуправління сработала, ми прийняли наш сейм около 90 законопроєктів. Цікавило Андрія Пісоцького і питання спрощеної процедури виїзду полтавців до Польщі. Однак Януш Яблонський у цьому змушений був відмовити. Говорить, уже і так максимально наблизили Україну до Європи. Більше спрощеної форми поки ані существують, але бути не може, оскільки ми діємо в рамках європейських законів. Я можу так сказати, 6 наших консульських консульств, які працюють в Україні, в прошлом году видало 850 тисяч віз. А це, за словами консула, вдвічі більше, аніж надали 30 інших представництв Шенгенського договору. Врешті домовилися про подальше укріплення та розвиток українсько-польських відносин.